Зеленський зізнався у державній зраді. Злив росіянам спецоперацію з затримання військових найманців, так званих вагнерівців. Саме так лише кілька речень президента з великого інтерв'ю сприйняли його опоненти. Коли вагнерівці були на території Білорусі, я подзвонив Олександру Григоровичу, я сказав йому, я його попередив. Чи достатньо підстав для початку процедури імпічменту? Абсолютно так. Одно з самих тяжелих потрясень за всю історію України. Вітаю, я Олексій Братущак, і ми на Громадському робимо все, щоб ви були в темі. Цього разу в темі нової хвилі скандалу навколо операції з затримання російських бойовиків. Хвиля, яка розпочалася після зізнання Зеленського. Спецоперація таки була. Більше людей в темі, менше брехні з оточення президента. Маячня. Я не знаю ні про який злив якоїсь там операції. Це перша реакція Зеленського на публікації про провалену спецоперацію затримання вагнерівців. Громадське розповідало цю історію минулого серпня. Якщо коротко, 30 російських найманців, які воювали на Донбасі, під легендою роботи в охоронній структурі, десь в Венесуелі витягнули в Білорусь. Звідти вони літаком ніби мали летіти до Туреччини, але на територію України мала статися непередбачувана обставина, яка б змусила літак сісти десь у Києві. Мишка в пастці. Але після наради в офісі президента операцію поставили на паузу, а вагнерівців затримали білоруси. Хтось злив інформацію? З Банкової українці почули. Маячня. Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця. Пан Юрій стверджує, що операція була, а я досі не знаю, чи була, чи не була. Тепер, після заяви Зеленського, що операція таки мала місце, на Банковій переконують, їх не так розуміли. Раніше спростовували не саму спецоперацію, а її інтерпретацію. 11 місяців президент Зеленський говорив, що це маячня. Зараз величезний прогрес. Зараз ми почули від президента, фактично він сам викрив себе у розповсюдженні неправдивої інформації. Я не бачу тут зізнання в тому, що Зеленський визнає себе винним в чомусь. Отже, Зеленський, по суті, визнав, операція таки мала місце. Але Порошенко зі своїми соратниками пішов далі. Майже рік заперечувана ним спецоперація таки готувалася. І чітко дав зрозуміти, що саме він в останні моменти її згорнув. Він зізнався, що сам подзвонив нелегітимному Лукашенку, з яким у Путіна союзна держава, спільні чорні списки на українців, спільні карально-репресивні органи і спільне КДБ. І здав Кремлю спецоперацію. Патріоти з табору Порошенка готують акцію протесту на Банковій з вимогою оголошення підозри Зеленському. Але давайте послухаємо, чи дійсно Зеленський зізнався, що саме він злив спецоперацію. Коли вагнерівці були на території Білорусі, я подзвонив Олександру Григоровичу, я сказав йому, я його попередив, я сказав, я готовий вам передати всю повну інформацію, що стосується цих людей. Ми вже розуміли, які там прізвища, ми розуміли, хто вони такі. А він говорив мені, дорогой мой Владимир Олександрович, ти ж знаєш, як я к тебе отношусь, ти ж знаєш, як Білорусь любить Україну, ти ж знаєш, я тебе не підведу. Оце була моя остання з ним бесіда. І ось тут важливо, коли саме відбулася ця розмова. Якщо до затримання вагнерівців, то до президента є серйозні питання. Але якщо після затримання? Не можна чітко сказати, він не сказав, коли саме він спілкувався з Лукашенко, скільки разів, через кого та коли були контакти. Все це не прозвучало. Там було кілька спілкувань, було офіційне повідомлення про спілкування вже після затримання. Можливо, було спілкування до затримання. Ми не знаємо. Це було затримання в Білорусі 29 липня 2020 року. Зеленський розмовляв з Лукашенко 5 серпня. І між цими датами 6 днів. Спочатку вагнерівців затримали, потім він подзвонив, зателефонував президент Зеленський, президенту Лукашенко. Повідомлення про це є на офіційному сайті президента України. Отже, на Банковій наполягають, розмова Зеленського з Лукашенком була після затримання вагнерівців. Але давайте ще раз послухаємо президента. Коли вагнерівці були на території Білорусі, я подзвонив Олександру Григоровичу,
Я сказав йому, я його попередив. Я його попередив. Про що Зеленський міг попереджати Лукашенка, якщо ця розмова була 5 серпня, після затримання вагнерівців? За інформацією обізнаних в цій історії осіб, 5 серпня була остання телефонна розмова Зеленського з Лукашенком. Коли і скільки було до того по темі вагнерівців? Точно невідомо. Чого дійсно не було в заяві Зеленського, так це історії про те, чи давав він комусь вказівки всередині країни щодо спецоперації. Що з цього витікає? Що була нарада в Офісі президента? Ні, не витікає прямо. Що Єрмак щось там здав? Ні, не витікає прямо. Що здача відбулася до 29 липня, до дня затримання вагнерівців? Ні. Але от цікаво послухати ще одну людину, яку вважають наближеною до Офісу президента – політолога Володимира Фесенка. Він озвучує версію, що мало місце не зрив операції, а заборона на її проведення. І сподівання, що вагнерівців можна буде отримати від Білорусі без спецоперації. А скоріше за все, у Зеленського не захотіли брати відповідальність за цю авантюристичну операцію, яка невідомо до чого могла привести. А звернутися до Лукашенка, тим більше там же ж їх не випустили, їх затримав Лукашенка. І от тут був дзвінок до Лукашенка, ви їх затримали. Давайте видавайте нам. Це такий найбільш простий, найбільш небезпечний варіант. Фесенко називає кілька причин, які могли призвести до такого рішення. Недовіра до спецслужбівців, які залишилися з часів Порошенка. І те, що така спецоперація могла зірвати перемир'я на Донбасі, про яке ледь домовилися. Скоріше за все, нинішнє керівництво, нинішнє тодішнє керівництво спецслужб, оскільки ту операцію на неї не дали згоди, вони вирішили використати більш такий м'який, безпечний варіант. Повідомили білорусів, що ви затримуєте вагнерівців, вони погані люди, вони там хочуть готувати переворот проти Лукашенка. Да. От вирішили такий варіант застосувати, він не спрацював. Потрібно чітко розібратися, чи президент була відмінна операція в зв'язку там з якимись фактами безпосередніми, чи це дійсно була якась зрада наших розвідників, або це була там недосвідченість на той момент президента. Один з аргументів, який навів Зеленський проти спецоперації, це аналогія з затриманням в Білорусі опозиційного журналіста Романа Протасевича. Там теж була історія, що літак з Протасевичем на борту змусили сісти замість Вільнюса у Мінську. Ми з вами бачили, що відбулося в Білорусі, як посадили літак, чим все це закінчилось, чим закінчуються такі випадки. Такі спецоперації тієї чи іншої країни, до якої ізоляції такі операції приводять. Проте, як каже Юрій Бутусов, схожість операції по затриманню Протасевича із планами затримання вагнерівців лише технічна, а по суті, з правової точки зору, є суттєва відмінність. З одного боку, планувалося затримання 28 терористів, провина яких була повністю визнана ними самими. Вони на відеозапису повністю розповіли про всі свої злочини. І інша ситуація, давайте подивимося. Білоруський журналіст, який отримав право на притулок і законне проживання в Європейському Союзі. І ще один момент, який озвучив Зеленський, чия це була спецоперація. Це точно не була наша операція. Я точно розумію, що ця ситуація, ідея цієї операції, це була ідея, скажімо так, інших країн, точно не України. І те, що Україну максимально затягували в це питання, це правда. І те, що цього не відбулося, ще раз проводячи паралель з тим, що відбулося в Білорусі, я вважаю, слава Богу, що ми проявили питання суб'єктності в цьому важливому питанні. Що ж це за погані країни, які хотіли втягнути Україну в погану історію? Кожен зробив власний висновок. А які країни? Це не Росія, судячи з його слів, а якісь інші країни? Я особисто думаю, що президент натякає на те, що спецслужбами цих стран були спецслужби Росії і Білорусі. Є простий вихід. Наша опозиція забуває, що є дуже простий вихід. Якщо вони кричать, що ми зрадили або зірвали операцію
яку влаштували Туреччина і Сполучені Штати. І вони мали, як журналісти, звернутися до офіційних органів Туреччини і Сполучених Штатів і отримати від них офіційну відповідь. Їжаку зрозуміло, що ані Штати, ані Туреччина жодної відповіді на питання про спецоперацію не нададуть. У них це секретний секрет. Політичні розбірки в Україні їх мало цікавлять. Ну а версія з росіянами та їхньою спецоперацією не нова. Її з самого початку дотримувалися як соратники Зеленського, так і Лукашенко. Я думаю, що це є операція, тільки це не українська операція. І вона була дійсно націлена сьогодні саме для того, щоб вони з'явилися і саме напередодні білоруських виборів. Я смотрю на реакцію уже росіян, вони вже оправдуються, говорять, що чуть ли не ми їх самі сюди завезли. Ну, ясно, треба ж як-то оправдати свої грязні намірення. Можна було б довго розмірковувати про участь та роль інших країн в цій спецоперації, якби не одне «але». Підготовку і участь в ній точно брали українські спецслужби. Санкцію на розробку, підготовку і проведення спецоперації свого часу давав я особисто, коли ще працював президентом. І наказав залучити до проведення української спецоперації наших західних партнерів. То хто має рацію у своїх твердженнях? Хто переконує про спільну українську та міжнародну спецоперацію? Чи ті, хто говорить про російську? Знаєте, мати рацію можуть і ті, і інші. Так, з самого початку це могла бути наша спецоперація у співпраці з західними партнерами. Але на якомусь етапі росіяни могли розпочати свою паралельну спецоперацію. І хто зна, може метою Кремля і було дискредитувати українську владу. На Україні залізують рани після провальної операції СБУ по захвату 33 так називаємих вагнеровців. Все накрилось медним тазом іменно із-за предательства некоторих лиц в окруженні президента. Це інформаційна психологічна операція Російської Федерації. Ви допитували полковника Гурму? Чому я кажу, що ви стали елементом цієї операції? Дякую. Тому що інформація про ту операцію, що мала місце, була опублікована в Комсомольській правді. Так чи інакше, з історією з вагнерівцями мають бути зроблені висновки. Один з варіантів розібрати її – парламентська слідча комісія. І тому наступного тижня у Верховній Раді Європейська солідарність разом з партнерами вимагатиме предмет діяльності ТСК із розслідування можливих фактів державної зради включити зрив спецоперації із затримання головорізів вагнерівців. Яка рішуча заява Порошенка? Справжній патріот, піклується про Україну. Тільки от комісія вже майже місяць як створена, але партія Порошенка своїх представників до неї так і не подала. Хоча голова цієї ТСК переконувала, серед усіх можливих справ державної зради, зокрема і записів Медведчука, чутлива для Порошенка тема, першою таки буде розглядатися історія вагнерівців. Перший кейс, якщо я так можу назвати, який ми будемо розглядати, це питання Вагнера. Наразі до ТСК подали своїх кандидатів всі фракції, крім двох. Це Європейська солідарність і Голос. Я сподіваюся, що вони ще доподадуть. Ми кажемо, ми готові війти в цю ТСК. Тільки візьміть, внісіть зміни в саму постанову, напишіть, що першим питанням будуть вагнерівці. Тому що, ну, звичайно, ми туди війдемо, питань дуже багато. Вони важливі, я згоден, але ми всі йшли на вагнерівців, безпосередньо я. Вони зараз відмовили. Отже, після визнання Зеленським, що спецоперація по вагнерівцям таки була, є необхідність розібратися. Що ж тоді сталося? Чи був злив інформації з Офісу президента? А тоді це кримінал, аж до можливого імпічменту. Чи це було політичне рішення президента? Помилкове рішення отримати вагнерівців без спецоперації з посадкою літака. І тоді це політична відповідальність. Але вже зараз можна казати, що Зеленський з оточення має нести відповідальність за брехню. За ту брехню, яку вони озвучували. Ніякої спецоперації взагалі не було. Бо в своїй передвиборчій програмі Зеленський писав: невідворотність відповідальності та справедливе і законне покарання – основа чесної України. І ми бачимо, основа чесної України зруйнувалася.